Анастасія Моклюк займається професійно фотографією вже 6 років, хоча захоплюватися цим видом мистецтва почала ще в дитинстві. Спочатку фотографія була для неї лише як хобі, але потім з віком вона обрала цю діяльність за основну професію. Анастасія вступила до фотоклубу «Імпульс», де також відзначилась як активна учасниця. На даний час вона навчає фотомистецтво дітей підліткового віку у власному фотоклубі «Stop Time». Ділиться своїми знаннями, вчить учнів на практичних заняттях, де вони можуть власноруч створити свої перші фотороботи із професійним підходом. Настю, добрий ранок, ми тебе вітаємо, що нарешті ти до нас добралася, тому що ми знаємо, сьогодні зранку в тебе був непростий шлях. Як ходять маршрутки Дениси, я запитала твоє запитання. Так, ми зазвичай питаємо гостей, як ситуація з транспортом у нас зранку. Чудово! Ну, тобто, ходять маршрутки, все нормально в нас? Ну, таке. Заторів немає в нашому невеличкому чи величкому місті Миколаєві. Я пояснював моїм друзям з Києва, чому в Миколаєві немає заторів, бо в столиці такого немає. У нас вулиці побудовані ось так от, для тих, хто не знав або приїжджий. Що ж, ми тут зібралися для того, щоб поговорити про твою персональну фотовиставку, Анастасія. Так, це буде перша твоя фотовиставка? Так, це саме персональна перша моя фотовиставка. Я приймала багато де участь, але якось не доходили все руки. А в якому стилі зроблені фотографії? Чи там все ж таки якийсь мікс? Ну, це весінній мікс, можна сказати так. Це весінній настрій. Ось такі фотографії, от, хочеться трошки тепла. Так, вже хочеться якраз ось цієї весни, але все ж таки фотовиставка в нас розпочинається трішечки раніше, ніж весна за календарем, так? Так. Коли в нас відбудеться твоя фотовиставка персональна? Фотовиставка буде 9 лютого о 14 годині в Руському драматичному театрі. А все ж таки тематика весна, так? Наскільки я розумію. Холод вже трошки дістав, хочеться тепла. Що саме, які там, скажімо, не знаю, весняні мотивчики, що буде нагадувати людям про весну? Ну, взагалі там, можна сказати, більше фотографій весняних квітів, також там є метелики, бджілки, До речі, їх легко фотографувати, тому що вони ж постійно у русі. Ото поки ти там прицілишся і все, вже хто метелик, він відлетить. Ні, вони на квітах живі. А як називається це мистецтво, коли збирають цих метеликів? Не знаю, якийсь дивний колекціонер, мабуть. Ну, але ми про живі все ж таки, про живих метеликів. Оскільки в нас фотовиставка називається «Спалах кольору життя», то ми так розуміємо, що монохромних світлин там не буде. Ні, ні. Тільки кольорові, веселі, радісні, надихаючі на весну, на такі пробудження. От, ну, спалах. У мене асоціації от з квітами. От це як спалах. Буйство кольорів такі. Да. Я зазвичай вважаю це трошки недоречним питанням до фотохудожників і фотомитців, але все ж таки, чи є в тебе якийсь улюблений колір або хоча б той, який асоціюється з весною? Ну, мабуть, це білий та рожевий. Білий та рожевий? Так. А чому таке поєднання? Білий – це, в мене ось з весняними квітами асоціюється, це вишня. Угу, от так. Вишня і, мабуть, коли персик. Коли вона тільки квітне, так? Так, так. Персик рожевий такий от. Також у нас Миколаїв взагалі знаменитий своїми акаціями квітучими. До речі, скільки робіт буде представлено на ось цій виставці? І як довго взагалі ти їх робила? Як відбирала, що саме ось ця робота має бути на цій можливо, виставці? Можливо, був якийсь критерій? Оцінювання? Так, ну, так. Власних робіт. Ну, відбирала я дуже довго, ще з осени. От, можливо, хтось допомагав? Так, допомагали мої рідні, я їм показувала. Так, вони це підходить, дивимося, уважно вивчаємо. Да. Ми, ну, 22 світлини буде представлено на фотовиставці. Протягом місяця можна приходити, дивитися. А, до речі, ці світлини, вони зроблені за який час? Вони зроблені за один рік там, чи за одну весну, я не знаю. Ну, мабуть, протягом мого творчого життя. А, тобто вони збиралися так, ще ну, за рік, за два і навіть, можливо, раніше, так? Ну, фотографії були світлини, а вже потім прийшла думка така, що можна створити фотовиставку і взяти ті роботи.
Тоді випливає логічне запитання, чи легко взагалі в плані організації зробити персональну фотовиставку? В миколаївських реаліях, скажімо так. Ну, були деякі складності. Скажи, можливо, саме зараз або пізніше у трансляції на Фейсбуці подивляться наші глядачі, і, можливо, в них виникнуть ті самі труднощі, але вони якраз ти зараз розкажеш, що, де краще зробити, підкажеш їм, і буде вже потім комусь легше. Ну, мабуть, найкраща порада – це все заздалегідь робити. Продумувати, так, назву, роботи, тобто багато робіт. Відібрати саме ті, які я хочу показати зрителю, нашим глядачам, треба підходити так, по композиції, дивіться, щоб не все в одних кольорах було, а щоб різноманіття було. Але все ж таки, щоб тематика краще була одна, не різноманітна, так? Так, так. Ну, наприклад, я хотіла взяти пейзажі, а подивилась так, що буде 3-4 робіти, достойних таких, можна сказати, і не дуже вони туди підходять. От, і вирішила взяти от більше квіти. То, мабуть, більше так до моря, до океану, до літа вже буде, так? Так. Анастасія, скажи, будь ласка, можливо, якусь пораду дай нашим глядачам, якщо вони хочуть зробити якусь таку весняну фотку для свого інстаграму. Якийсь лайфхак є для цього? О, щось... ти хочеш оновити свій інстаграмчик? Так. Для початку мені треба ще інстаграм завести. Мене там немає. Ага, фотомодець немає інстаграм? Немає, так. Я тільки в Фейсбуці. Так. Але все ж таки, можливо, якась порада, що таке сфотографувати, щоб показати людям, що ти хочеш весни, або що вона вже прийшла. Принаймні в душі або в серці. Коротше, дай Денисові пораду, щоб його світлина, така весняна нова, набрала купу вподобайок. Ну, хай дочекається трошки квітів весняних, щоб ззаді був гарний фон. Та ми зараз підемо на базар, прикупимо ті квіти. Так, якихось ромашок ззаді. Що ж, я думаю, ми ще обов'язково про це поспілкуємося. Настю, нагадуй, коли і де відбудеться твоя фотовиставка? Фотовиставка буде 9 лютого у драматичному театрі о 14 годині. Що ж, друзі, разом ми там з вами і зустрінемось. Ну так, ми зробимо невеличкий репорт обов'язково з виставки.